Пересуватися центром Дніпра складно, але погода в тому не винна. Рух автомобілів в обидва напрямки залишається перекритим на проспекті Дмитра Яворницького від вулиці Мостової до вулиці Половицької. Трамваї першого маршруту в обох напрямках курсують вулицею Шмідта, проспектом Пушкіна, вулицею Святослава Хороброго та вулицею Чернишевського. Обмеження пов'язані із будівництвом метрополітену. Коли відновлять вільний рух проспектом, поки що невідомо. Зазначені обмеження були оголошені до 1 липня включно, але тепер їхній термін подовжили. Більше інформації міська влада обіцяє надати за 2-3 дні. Сьогодні ми не змогли отримати жодних пояснень. У центральній частині багато заторів, тож плануйте маршрути і враховуйте час на дорогу заздалегідь.